Вони – янголи-охоронці, які постійно перебувають поряд та піклуються про наше здоров'я. 12 травня у всьому світі святкують Всесвітній день медичної сестри. Ми завітали до відділення анестезіології та терапії пологового стаціонару Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, щоб вони поділилися, як воно мати таку нелегку професію. Наталія Ковалі 25 років працює анестезіологом. Говорить, що медсестри завжди біля пацієнтів, навіть більше, ніж лікарі. Наша задача – это обезболивание в операционной и, если тяжелые гистозы, тяжелые протікання беременності, теж інтенсивна терапія. А найбільша радість для медсестер – бачити посмішку жінок після пологів. Це вдячність за підтримку. Сергій Риженко – генеральний директор лікарні імені Мечникова. Привітав тих, хто причетний до появи нового життя. Тут, дорогі друзі, починається життя кожного новорожденного чоловіка. І дуже важливо, щоб от іменно професіоналів, які можуть допомогти, народились наші діти. Також Сергій Риженко подарував медсестрам спеціальні жилети – форму медичних працівників лікарні імені Мечникова.